У мене два короткі запитання. Перше про коаліцію винищувачів. Теоретично розглядали запитання використання західних пілотів, відставників і західних аеродромів, наприклад, польських. Оскільки ж не боїмося Росію, вже ж можна. Не боїмось, але ми-то не боїмось. А є хтось, хто боїться. Теоретично можливо, але не зараз. Чи взагалі неможливо? Ні, знаєте як, можливо все, але не про все можна говорити. Зрозуміло. Друге коротке запитання. Ми бачимо, як в Кремлі підгоряє після рейду російського добровольчого корпусу і Легіону «Свободна Росія». А ви, як Верховний Головнокомандувач, не виключаєте, що після виходу на кордон 91-го року підпишете указ про введення військ українських в Росію для демілітаризації і, можливо, депутінізації? Ні. Не виключаєте? Це я залишу вам. Чекайте, я ж не президент. Може, ви будете наступним. Борони Боже. Україні не потрібно воювати, і це потрібно, щоб ми з вами говорили і комунікували з суспільствами інших держав. Україна не воює з Російською Федерацією, не воює на території Російської Федерації. Україна воює виключно на своїй незалежній території і деокуповує виключно свої землі. На цьому крапку. Ми не починали війну, нам нічого зайвого не потрібно. Ми не збираємось нічого ні у кого забирати, але й не готові віддавати своє, тому і воюємо. А якщо були б готові віддавати свої, не воювали б. Проблема ж Путіна нікуди не дінеться. Це ж проблема Путіна. Уточнюючи, а якщо чи розглядаєте буферну зону все ж таки, і тоді на чиїй території, і як один з пунктів гарантій безпеки? Україна не збирається захоплювати територію будь-якої держави. І це найголовніше, що повинні ми з вами розуміти. Все це впливає на ставлення до нас, як до майбутнього члена НАТО або нашої майбутньої цивілізованої держави. Якщо ми хочемо бути в Євросоюзі, хочемо бути в НАТО, або якщо ми хочемо, щоб нас розглядали, то ми повинні себе поводити відповідно. Ось і все. Маленьке уточнення. Чи західні уряди звертались до вас щодо західної зброї на території Росії? Ми не використовуємо зброю на території Росії, тому до мене ніхто не звертається.